Друзі, привіт! Дитина в мене заснула. У мене повно хатньої роботи, але я не можу не говорити, тому що це виходить, по суті, моя якась робота, чи вже не робота. Це стало моїм призначенням, покликанням, взагалі тим, заради чого я живу. І я вийшла сьогодні в ефір, аби просто поговорити з вами. І якщо у вас є якісь питання, повідповідати, тому що в живому зв'язку можна відповісти на запитання. Але ще я вам хочу дещо сказати важливе. І отакі люди, вони трапляються нам не дарма, і все стається не дарма. Я сьогодні вживу говорила з однією дівчинкою, українкою, так просто по душах, ми спілкуємося, бачимося, і ну, я не буду переповідати всю її історію, так, чим вона займається і так далі, але факт залишається тим, що я її, так якби, побачила всю картину, її занять, ну, ми просто спілкуємося, так, щоб ви розуміли, що це ніякий не коучинг, не психологія, просто спілкуємося, бачимося ну, в життєвих ситуаціях, так. І я їй просто сьогодні сказала, кажу, Наталь, ти би то-то зробила, і то би тобі пішло, ти би це розвивала якось, не закривайся там, пробуй, намагайся щось зробити, розумієте? На спочатку по її виразі обличчя я побачила таке здивування. Яке здивування? Бо вона і так це знала, а я просто, знаєте, взяла і збоку озвучила те, що вона і так знала. Бо я ж завжди кажу, відповіді є тільки в нас всередині. Просто ми себе збоку не бачимо, і ми думаємо, що це все дурниця, ми маємо купу думок, треба там зварити борщ, треба піти туди, а мені ліньки, а мені то, а кому це треба, і ми і так до того ніколи не доходимо. І ось сьогодні ввечері вона мені пише, знаєте, що вона мені пише? Вона мені пише, Оля, я сьогодні сиділа на зупинці, там щось гуртало, не знаю, я вже не пам'ятаю, що вона... І вона каже, і мені чомусь в голову встрілили твої слова про те, що мені треба то-то розвивати. Ну, там, Інстаграм чи ще щось. І я задумалась, напевно, треба рости, розвиватися. Я вам просто скину скрін потім нашої переписки. І буквально ми переписувалися з нею. 10 хвилин назад, і я зразу думаю, вийду до вас в ефір, скажу вам то. І вона каже, Оля, я по суті і так то знала, але ти мені сказала то в голос і надихнула мене одним словом. Я їй просто сказала, а може ти би там пробувала? Мені здається, в тебе то вийшло б. І вона задумалась. Розумієте? Вона задумалась. Бо вона і так то знала. От я про що вам хочу розказати? Наприклад, чи от ми займаємося з тренером, і я бачу, як вона старається, як вона там не має часу, має доїдіти, і кажу, ну ти б записала там відео і зробила з того щось там, якийсь продукт, ну, в твоїй ситуації, і там то так, то його просували. Я просто бачу повністю людини, можливості її дальшої реалізації. Ну, від того нікуди не дінешся, розумієте? І вона так стоїть, так її щук, і вона так, та-та, але потім, знаєте, що приходить? А потім приходить. Мені вже другий раз, після вчора я проводила прямий ефір, і зараз я проводила прямий ефір, і мені чомусь перериває. Я не знаю, чому ті ефіри мені перериваються. Я змушена завершувати і починати знову. Я нічого не зроблю, ну переривається мені чомусь той ефір і все. От, бачите, думка була, і я її згубила через ту перерву. От, що потім з'являється? З'являється лінь, невпевненість і так далі. Якийсь мені запит вже дали. А може знову помилка? Бо мені вже одного разу пані дала запит. Добрий день. О, хтось знову помилився. Ну, я розумію, ви щось не то натиснули.
і попали в ефір. Але якщо маєте якісь питання, давайте запит. До речі, це крута ідея, навіть чи по вивченні польської мови, я хочу вас чути, ну це я говорю, це добре, що я говорю, ви мене слухаєте, але якщо ви маєте якісь конкретні питання, щоб не просто там друкували, але щоб ви так само, ну, щоб я вас бачила, так як зв'язок по скайпу. Тому якщо ви знаєте, як користуватися інстаграмом, то натискайте кнопочку і давайте запит в прямий ефір, як той хлопчик, який помилився, Нікіта, да, Микита, і потрапив в той прямий ефір. І продовжу ту думку, де я казала, от я їй кажу, там зніми відео, почни щось робити, розвивай то в інтернеті, тому що в тебе дійсно є талант, дар і терпіння. І от пані Іза, там, вона мені каже, ну, хороша ідея, але знову ж таки, далі в нас що з'являється? Далі в нас з'являється лінь. Хатні проблеми, хатні клопоти, невпевненість, хтось там на нас підписався, хтось відписався, ми зразу впали духом, о, один відписався, все, це нікому не потрібно. Но сьогодні це не потрібно, потрібно там двом людям, післязавтра трьом, післязавтра чотирьом. Але ви розумієте, я сьогодні поговорила з тою дівчинкою, і я хоча б їй одній це зробила, але коли вона почне щось робити на шляху до реалізації своєї мети, я вам скажу, я за це гроші не брала, я просто з нею спілкуюся, розумієте, і в спілкуванні, ну, так впливаю на людей, якось воно виходить так, що, і, ну, напевно, щось в мене є, якісь покликання моє, напевно, в тому, надихати, сканувати, ну, було в мене так, що я зразу бачу всю життєву ситуацію, бачу людину і кажу, що таке є, ну, вона і так це знає, вона і так знає ті свої таланти, але толку з того, що людина знає, що їй це подобається, як вона сумнівається, як вона звертає увагу на інших, що інші скажуть, або взагалі не вірить в себе, або каже, ну кому це треба, або важко просто, вибачте, підняти дупу і почати щось робити, розумієте? В тому суть, ну, ми і так все знаємо, нам не треба, щоб нам хтось сказав, там, будь тим, ви самі вирішуєте, керуєте своїм життям, але вам, нам, всім потрібен мотиватор, розумієте? Мотиватор нам потрібен, підтримка нам потрібна. У нас немає підтримки навіть зі сторони батьків, тому що в батьків свої проблеми, вони там чихаються в голову, як заробити грошей, а заробити грошей – це одвічна проблема. А гроші це так все пов'язано, а гроші не приходять тоді, коли ви не реалізовуєте те, що вас, що вам дав Господь, Вселенна, не знаю, називайте як хочете, апріорі, та, з чим ви народилися, і що ви маєте дати світові. От як той пан з Бідронки, я вам ще сьогодні про нього розкажу, я писала пост, ви би бачили його очі. Він сидить на тому місці, він підскакує, сміється, там стоїть така жіночка, знаєте, така захмурена, там купує, то складає в пакет оті всі продукти, а він такий, о, прошу пані, реште, подать реште, ні, подать реште, і зразу всі стоять, оживають, розумієте, ми всі стоїмо в черзі, ми оживаємо, ми посміхаємося. Я, кажу, ж не витримала, і кажу до нього, прошу пана, пан є найлепшим працівником того склепу з зданням клієнтів. І зі мною стоїть жіночка і каже, так, так, треба там дати пану нагороди, треба пану дати. І він потім мені каже, я просто кохам свою працю. Я увільбям то, що роблю. Тобто я люблю те, що я роблю, розумієте? Наскільки людина горить тим, палає, і в тому його призначення, так? От, він знайшов себе, а хтось, кажу ж, сидить на тій касі полусонний, полумертвий, і лічу в неволі дні і ночі, коли ж закінчиться його зміна. Розумієте? От. От як треба підходити до своєї роботи. Ну і ще от його фразу оцю я не забуду. Фраза звучала так: добро діяло в обі сторони. Тобто добро діє в обидві сторони. Тобто я якось просто щиро йому сказала, що ви
просто піднімаєте людям настрій, ви на своєму місці, а він мені дав наклейки, мені просто бракувало трьох наклеїк, коли я вам покажу в сторіс, от, хто живе в Польщі, той знає, що зараз акція в Бідронці, якщо ви назбираєте 15 наклейок, за кожні витрачені 40 злотих, то ви отримаєте книжку по-польськи для дітей, так, ганг з ходяків, та, таких плюшені. Якщо назбираєте 40, то отримаєте м'яку іграшку маленьку, якщо 60, то велику. От мені не вистачило 6 злотих, я така стою, знаєте, вже вечором змучений, кажу, о, там, треба ще було взяти цощі, щоб було, ну, щоб мені дали, вистачило тих 6 злотих, а він так стоїть і дає мені 4 наклейки. Я кажу, ну, як то, це то, оце ході, ну, а він каже, ну, я маю, ну, десь він взяв, я не знаю, може його там, він ж працює там. Тобто, розумієте, я про що? Ну, неважливо, що він там дав, взяв, але коли ми відкриті, щирі, ну, воно дійсно якась магія відбувається. Не то, що магія, ми просто реалізовуємо свої таланти. Ну, коли ми відкриті, щирі? Ми відкриті, щирі якраз тоді, коли ми радіємо від своєї роботи, коли ми бачимо, що нам вдається, що ми несемо якусь користь людям. Наприклад, ну, що я можу принести зараз своїм говорінням? Ну, можливо, щось і можу принести. І я вірю, що я можу принести, тому що людина, можливо, почує вголос те, що вона сама знає, думає, але вона почує то з вуст людини іншої і зрозуміє, що вона в світі така не одна. Що, що є і так само такі люди, які думають так, як вона, і що вона рухається в правильному напрямку. І я зараз навіть я тільки за те, щоб бути собою. І я навіть зараз спеціально, не то, що спеціально, я зараз могла б казати, що, тому що, та? Але мені хочеться казати, що. Ну, не знаю, ну, мені так, можливо, це вираз якоїсь такої простоти чи непростоти. Ну, мене трошки ріже оце що. Лепей буде мовити по-польську. От. Так, краще я буду говорити польською. Не вім. Ну, дивіться. Це так коротко, що я хотіла сказати, але, можливо, такі короткі навіть, чи там довгі прямі ефіри. Можливо, все-таки от, моє то говоріння, як мені польки написали відео, казали, Оля, то страшна гадуа, так? Гадач – це говорити гадуа. Ну, люблю я говорити, від мене цього не забереш, і це моє покликання. Я мушу це реалізовувати, я хочу це реалізовувати, я себе в тому знаходжу, в говорінні, в письмі і в надиханні людей до того, аби вони прокидалися і починали щось робити. Та? Якщо в тих людях щось відгукується, важко, лінь, не хочеться цікавитись ні здоровим харчуванням, ні фізичною активністю, важко себе змусити. Але якщо ви в душі відчуваєте, що ви це все робите для чогось, для якоїсь вищої мети, для того, ви розумієте, що ви це робите не заради грошей, хоча вони теж потрібні, а заради того, аби допомогти людям щиро, що у вас є якісь вміння, ви можете гарно зробити зачіску, ви можете гарно створити букет якийсь, так? Якщо ви відчуваєте в собі отой дар, талант, то його треба реалізовувати. Треба реалізовувати, інакше ніяк. Ну, дві людини, які зараз мене дивляться, можливо, хтось змучений прийшов з роботи, немає часу або ще щось. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть мені, та? Бо прямі ефіри, ну, я можу і зняти таке відео, і розказати те, що до мене приходить, поділитися з вами. А можу вийти в прямий ефір. Для чого потрібні прямі ефіри? Для того, щоб мати якийсь зворотній зв'язок. Тобто, якщо у вас є якісь питання, так, що ви могли мені їх задати, щоб я з кожним не говорила там, чи говорила там вже на особистих консультаціях. Тому, якщо є якісь питання, то пишіть мені зараз. Я ще трошки почекаю, щоб я мала якийсь там діалог чи не діалог. Ну, пишіть мені. Ті люди, які зараз мене дивляться. Я просто не знаю, може мені Інстаграм не так показує, чи так показує. От. Тому я вас чекатиму. Ну, якщо ви ще там думаєте, не думаєте,
Розкажу вам ще трохи за польську мову. Так само я сьогодні мала консультацію з людиною, так, жінкою, яка вчила польську мову з одним репетитором, з іншим репетитором. І я кажу, от розкажіть, з яких підручників, де вчили, чому вчили і так далі. І вона мені каже, що не був тільки один підручник, крок по кроку, не було нічого більше. Тобто немає граматики базової, так? Сенсу повторювати все з нуля нема, тому є сенс пройти базову граматику. Що таке базова граматика? Ну, це дуже мало, насправді дуже проста інформація, якщо її просто подати, і ви дивитесь ці відео, проробляєте вправи, доводите їх до автоматизму. Якщо буде граматика, ви зможете з допомогою граматики вже вчити слова, ви будете розуміти, як ті слова поєднуються в реченні. І сьогодні теж мені жінка, яка купила мій відеокурс, яка вчиться зі мною, так, як вживу зі мною, слухаючи мої відео, вона проробила вправи з одного підручника, з другого підручника проробила. І що вона каже, Оля, а ще є якісь додатковий підручник, я хочу ще. Я їй там дала ще додаткових 6 штук, сподіваюся, їй вистачить, так? Але я дуже тішуся, що є люди змотивовані, яким навіть того, що для інших є аж так занадто, що я даю в своїх відеокурсах польської мови, вони кажуть, що дайте нам ще. Це означає, що в людини є велика ціль, велика потреба, велика бажання знати ту мову. Я ще раз кажу, нехай буде мало тих людей, але вони будуть, і вони будуть розуміти, для чого їм це потрібно. От я завжди до чого веду, що все-таки, як то кажуть, на кожен товар є свій покупець. От. Тому ті люди, які зараз приєднуються, я вже трошки говорила, ви не були в прямому ефірі, то тоді подивитися в записі. Я розумію, зараз багато людей просто прийшли з роботи, є свої хатні якісь завдання зробити, так? Але якщо є якісь питання, то пишіть мені в приват, в директ або зараз в прямому ефірі. Ну, це все, що я хотіла сказати ніби. Тому чекаю ваших питань, ті, що мене дивляться, не стидайтеся, пишіть. Нема питань, то давайте я буду завершувати. Ну, і можливо, якісь питання з польської мови чи не з польської. Нема питань. Тоді бажаю вам гарного вечора. Це все, що я хотіла сказати. Дивіться відео в записі, йдіть до своєї мети. Реалізовуйте себе. Все, ну, якщо я вас надихнула чимось, так, якщо цей приклад тої дівчинки, яка сьогодні так мені написала, він мене надихнув вийти сьогодні в прямий ефір і поділитися тим з вами. Розумієте? Тому що я відчула, що в тому моя якась місія. Розумієте? Я не можу з кожним. Насправді, якщо чесно, за живе спілкування. Ну, за таке вживу. Ти бачиш реальну людину, ти відчуваєш її енергетику, ти її, ну, немає зараз можливості. Для чогось нам таки створили той інтернет, щоб ми ділилися досвідом, відкривалися один одному, дарували якісь свої дари, таланти іншим. І якщо є така можливість, чому її не використовувати? Навіть при просуванні там ваших перукарських послуг, стоматологічних послуг, ще якихось послуг, так? Ну, як про вас дізнаються люди, дійсно, якщо ви хороший спеціаліст і вам є що дати людям, як про вас дізнаються? Ніяк, якщо ви не будете використовувати ті інструменти, які вам дає світ. Я так розумію. Танечка, дуже дякую за ваш палець вверх. Питань немає. Можливо, до вас запитання якісь. Ну, зараз скажу, хіба виходите натискати на цю кнопочку. На кнопочку, аби ви підключилися до прямого ефіру, і ми з вами поговорили вживу. Це не так, як спілкування по скайпу. Якщо, ну, можете так само писати тут в повідомленнях, так. От. Ну, можливо, я трохи зашвидко вийшла в прямий ефір, тому що ще не така пізна година, і людей дійсно немає часу. Ну, є, то нема. Ну, словом, це все, що я хотіла сказати. Дякую за увагу.
Всього доброго, ще почуємось, надіюся, і побачимося в таких ефірах. Все, па-па!